Шахрай виявився цього разу завбачливим та представився по телефону слідчим міліції. Псевдоправоохоронець у першому випадку повідомив пенсіонерці, що її син потрапив в халепу. Аби звільнити його, треба заплатити певну суму і, найголовніше, виконувати усе, що їй накажуть, і не класти слухавку. Невідомий чоловік подзвонив на мобільний телефон 63-річної Антоніни із села Біла Криниця Рівненського району і повідомив, що потрібні гроші в розмірі $1000 США. Для жінки така сума є непідйомною, вона сказала, що в неї лише 1500, шахраї на такі умови погодились і продиктували свої правила. Менше як за годину жінка віддала гроші таксисту, який під'їхав до її будинку, і лише потім вирішили перевірити інформацію у свого сина. Виявилося, що 63-річну Антоніну просто розіграли. У той же самий день, щоправда, у селищі Зоря ледь не став жертвою телефонного злочинця з таким же почерком місцевий чоловік, але цього разу спроба шахрайства виявилася невдалою. До нього так само подзвонив невідомий чоловік і сказав, що його син, який проживає у місті Полтава, скоїв також кримінальне правопорушення і потрібні гроші в сумі 1500 гривень. Але чоловік зумів подзвонити до сина зі стаціонарного телефону, і коли виявилося, що з ним все гаразд, він просто попрощався із зловмисником. За обома фактами в міліції відкрили кримінальне провадження. За такі дії злочинцям передбачено відповідальність – від штрафу до обмеження волі, а в окремих випадках – і ув'язнення. Хочеться вкотре застерегти громадян, аби вони були обережними зі своїми коштами, оскільки тим більше тепер, коли в країні скрутне економічне становище, подібні шахрайські дії можуть стати все частішими.